я Наташа. На Наташу мы не накинемся. Дві бэушных Наташи. Слава Богу, третью дал не Наташу. Да, Наташа мы вашего. Смотря кто по гороскопу. Водолей. Это еще терпимо. Ноль дальше. А теперь это первая линия. Ну что, я прилетаю до Русни. Да, десь в районе 10 километров. Вам до них надо, чи ближе? А там сейчас я покажу, за посадкой мы будем проезжать. А мы почуем или по бурю побачим. Просто так получается, что я командую на данный момент сборною, сборным підрозділом, який час частина на нулі там моїх хлопців. Я їх туди вивожу. Коли дуже криють пішком, а тут по пушному полю вони дрони піднімають і за счет дронів накривають позиції пацанів. Змій – кадровий військовий. На війні з перших днів 2014-го. Народився в Душанбе, але українець до мізків кісточок. І саме він, колишній розвідник, веде нас на першу лінію оборони, від якої до росіян менше 10 кілометрів. Ну, ноль чуть-чуть, тут там 5 километров разница. Летит одинаково, я вам скажу. Нет, ну как, не одинаково. Там чуть, конечно, пожестче прилетает. Ну, потому что там же они лазят. Вот хлопцы у нас тоже отбивали в том месяце, по-моему, да? Да. Да и в этом было тоже. Но сюда уже не так, как точнее уже. До тех пор, пока нас не высекли, сюда вот пролетом постоянно вот это. В поле. Посадки там где-то какие-то. Ну сюда то есть не надо. А вот это как дрон только вычислил, все, начиналось. Привет! Ну, наш артак, слава богу, блин, а я радовался, конечно. Долго не задержалась, а туда пошло все быстренько. От души туда. Я говорю, о, нормально, говорю, так можно и служить. Это мыши. Вот это мы с ними живем. Вот так боремся, живем. Ну не обращайте внимания, это недолго ее, она 200-я, просто не понимает. Она пока не осознает этого. Побратимы ее там в ведре валяются. А так нормально, вроде здесь терпимо, можно, как видите. Кто как хочет жить, как говорится. Сейчас вот хочу вот полочки убрать и туда дальше вглубь копать еще туалет, душ сделать. Это ж все, мы, все вот своими руками все. Яму выкопали, накрыли все, все остальное вот это вот я все делал. Хлопцы помогали, конечно, не сам же. А так тоже все, вот это все сам затягивали, все нормально. Это пофиг, где мы находимся. Первая линия, ноль, говорю. Какая разница, это человеческие условия. Ты должен, ну, как-то себе... Да, будешь грязный, там негде, ну, постираться. Негде постираться, там помыться. Ну, так, ну... Над головой и флаг Украины. Боится, я думаю, как можно не любить этот флаг? Я не понимаю вообще. Хотя, ну да. Если нету мозга, то можно и не любить. Вот, выбачаюсь. Змій зовсім не схожий на інших військових, з якими мені доводилося зустрічатися. Він не подає виду, але я помічаю легке напруження в його поведінці і тому, як він піклується про те, аби я не вскочила в халепу. Наприклад, не була помітна російським дроном. Знімає скрита камера, все добре, з карточками завтра до мене по 5 тисяч за фото. Окей. У фонд підрозділу. А там перший був прильот. Це коли 6-300 було. Давайте заступати слід. Урал стояв там. Ми приїхали на цю позицію вже після обіду. Сонце сідає, тож, аби зафільмувати життя, бракує часу. І все ж ЗМІ погоджується повести нас трохи далі, туди, де кілька місяців тому російський снаряд знищив нашу БМП. Здається, хлопці тоді не постраждали. Комбат сказав, що не прилетіло.
Він без каски і з незастібнутим броніком весь час віджартовується і на моє питання про неналежний захист відповідає «двічі не вмирати». Мовляв, якби не ротний, то навіть броніка б не брав. Здравствуйте. Добрий день. Добре, здравствуйте. Перепрыгаємо і уйо. Хорошо, давай. Знаєте, що вам скажу? З вами спокійно, чесно. Може, вам і більше. Можете так само кажуть. Казала мама, учись на гінеколога. Ні, воєнний, воєнний, і руки теплі, дуже нормально. А ти воєнним, блін, придумав. Хто таке? Живі, здорові. Навіть ось разом. Цю нечисть вигнати з нашої неньки України. А так, в принципі, все добре. Ну що, дружина побачить, що ви мене ото файно знімали, особливо пані Наталя, так? Так. А ви не кажіть, що це пані Наталя, бо буде ревнувати. Вона мене не ревнила, вона військова.